спілкування без мовного бар'єру. В Україні зріс рівень володіння англійською. Про це свідчать дані світового рейтингу. У 2020-му ми вийшли з групи країн з низьким знанням іноземної. Зараз рівень англійської мови українців дозволяє не тільки підтримувати просту розмову, але й вести переговори та писати робочі електронні листи. Про найдієвіші методи вивчення – дивіться далі. За останні роки попит на вивчення англійської значно виріс, зізнаються експерти. Запитаємо в українців, чи вважають вони за потрібне знати іноземну мову. Ну, це як наша друга рідна мова має бути. Адже багато людей по світу спілкуються англійською. Я думаю, що потрібно вивчати. Та полезно. Є англійські договори, які заключаються. Все одно треба англійська мова по-любому, та саме як російська. Потреба в знаннях є, тоді розбираємо дієві методи освоєння англійської. Більше слухати іноземну мову – це один з секретів успішного вивчення, який нам розкривають викладачі. Погрузіть їх в середу іменно аудірування, щоб язик ізначально заходив не через глаз, не через чтення, а непосредственно через ухо. Тоді ми одразу вже протаптуємо таку дорожку для произношення. Регулярність – також важливий момент. Для прогресу потрібно займатися мовою і після уроків з викладачем. Фахівці радять щодня вчити нові слова, читати та дивитись відео мовою оригіналу. Головне – обирати контент на вашому рівні. Що ви будете слухати дополнительно? Что угодно, то, что вас цепляет, то, что тебе интересно. Самое главное, что нужно попросить своего преподавателя подобрать уровень, чтобы из 100% было где-то 20-30 непонятного. Если это больше, это вызывает отвращение и нежелание. Вивчити англійську за декілька тижнів пропонує дуже багато шкіл. Вони запевняють, через місяць ви заговорите іноземною. Чи правда це, запитали у експертів. Якщо ми говоримо про 3 тижні, можливо, але тільки якщо ми говоримо про якусь одну тематику. Але сказати про те, що в течение 3 тижнів ви навчитесь свободно говорити на англійському мові, то нет. Дана стратегія маркетингова, вона грає проти. Дослідження показали, що для вивчення одного рівня мови потрібно витратити 200 годин на роботу з викладачем і стільки ж часу на домашнє навчання. Середня вартість курсів англійської в Києві становить 2000 гривень за 10 уроків, тривалість кожного 90 хвилин. Таку інвестицію в себе кияни вважають досить вартісною. Ми платим чесні зарплати. Мы платим, честно платим налоги, поэтому, соответственно, цена для продукта, который есть качественный, она не может быть очень дешевой. Курсів англійської у Києві безліч. Для обрання якісного навчання можуть стати у нагоді спеціальні сайти, що безкоштовно допомагають у пошуку школи. Допомагаємо розповісти користувачам, порівняти інформацію про всі типи курсів, які бувають, які варті, скільки часу навчання. Тобто агрегуємо, допомагаємо порівняти, обрати біля дому, офісу, на карті чи онлайн. Можна безкінечне кількість часу заучувати фрази, выполнять грамматические упражнения. Но если вы это не выводите в уровень продукции, то есть вы не делитесь, не обсуждаете, не применяете это в говорении, то это все просто напрасна трата часу. Розмовні клуби – це місця, де можна практикувати свої навички. На сьогодні такі зустрічі проходять онлайн, там збираються люди з усього світу, які також хочуть підвищити свій рівень англійської і поділитись власним досвідом. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».